Вітаю всіх, хто зараз з нами. В ефірі новини. З вами я, ведуча Соломія Струс. У Тернополі вшанували Степана Бандеру. Відправили панахиду до 60-ї річниці з дня смерті провідника ОУН. На захід прийшли 150 осіб. Це працівники облдержадміністрації, представники Національної гвардії, тернополяни, повідомив начальник обласного управління охорони культурної спадщини Ігор Кульчицький. За його словами, захід організувала Тернопільська міська рада і облдержадміністрація. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. З приводу 60-ї річниці від дня загибелі Степана Бандери просимо всечесних отців відправити панахиду. Ми праведних Бандери, душі обітої спасемо покой. Священики Православної Церкви України та Української Греко-католицької Церкви відправляють панахиду. Прийшов до пам'ятника Степанові Бандері, колишній політв'язнень, член організації українських націоналістів Ігор Олешук. Чоловік, каже, був засуджений в 1948 році на 25 років таборів суворого режиму. В таборах у Воркуті продовжує підтримку націоналістичних ідей Степана Бандери. Ми продовжували і далі боротися в таборах, тому що після смерті Йосифа Сталіна в 53-55 роках в таборах в Норильську, в Воркуті, Квінгірі, Казгані відбулися масові повстання, де українці складали більшу частину, і фактично ці повстання змусили державу піти на лібералізацію. Почали переглядувати справи, декого звільняти, малолітніх в'язнів звільняли. Учасники заходу поклали квіти до пам'ятника Степанові Бандері. Секретар регіональної комісії з реабілітації репресованих Марія Мацу каже, членів її родини вивезли в табори через зв'язки з організацією українських націоналістів Степана Бандери. Жінка народилась в 1952 році в таборі. Я народилася в Котласі Архангельської області, де були вислані мої батьки, моя мама, моя бабуся, дідусь і прабабуся. А історія того виселення, вислання, те, що моєї мами рідний брат був бандерівець. Тому Степан Бандера завжди є провідником нашої держави. Кандидат історичних наук Володимир Ткач розповів про постать Степана Бандери та вплив його діяльності на становлення української незалежності. Ті сили, які не бачили Україну незалежною державою, не могли змиритися з тим, що Україна має такого лідера, який може очолити національно-визвольний рух. І тому на Степана Бандеру було вчинено більше 20 замахів. На жаль, 15 жовтня 1959 року замах був вдалим і Степана Бандеру було вбито. Не дивлячись на те, що Степан Бандера загинув 60 років тому назад, він і сьогодні є тим прапором, про що говорить його прізвище в перекладі з іспанської мови, тим орієнтиром у боротьбі за незалежну українську державу. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Степан Бандера – один із лідерів, ідеологів і теоретиків українського націоналістичного руху. Він був автором акту відновлення української держави 30 червня 1941 року, головою проводу ОУН-Б. 15 жовтня 1959 року у Мюнхені Степана Бандеру вбив радянський агент Богдан Сташинський. 20 січня 2010 року президент України присвоїв Степанові Бандері звання Герой України за незламність духу у відстоюванні національної ідеї, виявлені героїзму і самопожертви у боротьбі за незалежну українську державу, повідомив кандидат історичних наук Володимир Ткач. 15 документів часів діяльності організації об'єднаних націоналістів передав до Державного архіву Тернопільської області житель Пронятина Тернопільського району Михайло Салюк. Їх він знайшов на своєму убійстві в суботу 12 жовтня. Як це було, далі у сюжеті. Михайло та Мирослава Салюки передають документи директору обласного архіву Федору Полянському. Документи, які передані в архів на державне зберігання, проведена відповідна експертиза. Після того ми бачимо, що документи в такому стані ще потребують реставрації, буде відреставровано і розміщено
Я так розумію, у колекції у нас є окремий фонд, колекція документів з історії національного визвольного руху. Тому що на рахунок фонду утворююча ми можемо сказати, що це є окремий підпільник або зв'язковий, який для нас поки що не є відомим, тому що були документи знайдені в гільзі під час земельних робіт. Але документи є цінними з тої точки зору, що вони, перш за все, є автентичні і стосуються цієї доби. Документи Михайло Салюк знайшов у гарматній гільзі 1939 року випуску. Каже, її передасть на зберігання у Тернопільський музей національної слави. Площу під забудову перевірять з металошукачем. Ще пройдемося, маємо такий вже прибор, тому що ми сьогодні до кінця дня ще пройдемося там зверху, бо все-таки там йде будівництво, воно мусить з часом буде заливатися бетоном. Тобто, все-таки ми ще сьогодні провіримо. Організація українських націоналістів зароджувалась на Тернопільщині в 1920-1930-х роках. Її основною метою було становлення самостійної української держави, каже Федір Полянський. І більше про це дивіться о 19-й годині. Зараз наші кореспонденти готують цей матеріал. 50 осіб взяли участь в акції «Відкриймо разом вікно у світ» сліпим та слабозорим краянам. Захід організувала громадська організація «Біла тростина. Рідне Тернопілля» до Міжнародного дня білої тростини. Там побувала наша знімальна група. Це будинок культури у Великій Березовиці. Тут розпочинається концерт для сліпих та слабозорих жителів Тернопільської громади. На сцені Сергій Балазюк. Він читає уривок з власної поезії «Спіши творить добро». Каже, що вірш написав у 2015 році. З хорошими людьми на світі легше жити. І трудно щодувати, життєвий шлях пройти. Вірші почав писати відносно недавно, 5 років тому назад. Є загальна тематика віршів, тобто, яка не прив'язана ні з політикою, ні з якимись партіями і так далі. Спіши творити добро. Добро, істина і краса завжди у всі епохи, у всі часи були загальнолюдськими. Цей вірш хоч трошечки, хоч до одного серця дійде, то це я вже буду вважати, що це добре. Що я не просто так написав, аби тільки там сховати під шухляду цей. Я з цим віршом виступаю, і не тільки з ним. У мене багато віршів. Я в основному дитячий поет. У мене вже більше 100 віршів. В основному для дітей так приблизно 6-7 років. Василь Горошко і Наталія Бучак підготували пісенний номер «Дорога до храму». Не будуй своє щастя, сховавши за браму добро й милосердя, творити спіши. Наталя Бучак від народження слабозора. У жінки троє дітей. Від батька перейняла, і трошки важко було вчитися. Я вчилася в звичайній школі, але я закінчила 11 класів і пішла сюди, бо я зрозуміла, що я не можу працювати в такому закладі, де звичайні люди, а тут мені набагато легше. Василь Падалка розказує гумореску Богдана Бастюка. Сходилися люди з сіл не так їсти й пити, як на пана молодого зблизька сидіти. Ішли такі бідні люди, що мила не мали. Ішли скупі, що за гривню на стіл бенців вклали. Я колись виступав у самодіяльності, довгий час я вів гурток театральний тут. Колись їздили кругом по Україні, по далеко, вистави ставили, а тепер вже осліп чисто, та й вже тут сижу, та й все, куди ж вже. На цьому концерті прозвучало 23 пісенно-поетичних номерів. Усі їх підготували члени Українського товариства сліпих, каже співорганізатор заходу Світлана Гузка. За її словами, в міській організації УТОСу 100 осіб. Допомагати людям реабілітуватися. Наприклад, багато є таких людей, які втратили зір під певні життєві ситуації. І їй тоді легше адаптуватися до світу. З допомогою нашої організації ми можемо допомагати там з тростини, наприклад, ходити, то ж саме вивчати шрифт Брайля, яким ми пишемо, незрячі користуються. Багато володіє комп'ютером. Світлана Лазорик, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Акцію до Міжнародного дня білої тростини проводять в Тернополі в 12-те, повідомила співорганізатор заходу Світлана Гуска. За її словами, Українське товариство сліпих в Тернополі створили у 1964 році. І це всі новини на цю годину. Наш наступний інформаційний випуск дивіться о 19-й. Також заходьте на нашу сторінку у Фейсбуці «UA Тернопіль» або на наш сайт. До зустрічі!